У санаторії «Квітка полонини» зібралася чимала кількість гостей. Всі в очікуванні масштабного свята та смачних млинців. Тут з нагоди останнього зимового дня та масляної організували міні-фестиваль під назвою «Квіткова палачинка». Подобається все дуже добре, і ось навіть оце святкування дуже гарне. Настроєння людям піднімають, знаєте, воскресіння, люди роз'їжджаються, приїжджають, все нове, дуже цікаво. Так що дуже хорошо. Аби догодити всім гостям заходу, млинці готували з різноманітними начинками – з медом, яблуками, малиновим та полуничним варенням. А для тіста використовували природну мінеральну воду. Млинці ми робимо на мінеральній воді Лужанська, яка тут у нас розливається безпосередньо з скважини. Начинки подаємо різні – може бути творог, може бути яблучко, варення. Гості заходу мали змогу придбати і продукцію крафтового виробництва – натуральний мед, квітковий пил, ароматні трав'яні чаї, свічки ручної роботи, а також справжні закарпатські наливки. У нас можна дегустувати мед, дуже багато людей підходять, ми тут всього півгодини вже багато продали. Всі знають в основному, що наливка – це і настойка, і наливка, і тому подібне. Справжня наливка – це є зброджена ягода, зброджений фрукт, який виготовляється як вино. От тому його собівартість досить велика, от, і ми нас запросили сюди для дегустації, поторгувати трошки. Ми і сувенірну продукцію робимо, тому що популяризуємо закарпатський продукт. Адміністрація санаторію доклала всіх зусиль, аби свято вдалося на славу, при цьому ніхто не порушував карантинних обмежень. Ну, звичайно, ми не на свіжому повітрі, тому головніше – це притримання дистанції між гостями, також дезінфекція рук, ну і ми, власне, працівники також в рукавичках та масках при видачі млинців та при спілкуванні. Але головне – це гарний настрій, хороша погода і дотримання дистанції. Пані Маргарита каже, подібний захід організовують уже не вперше, і з кожним роком цікавість до квіткової палачинки тільки зростає. Це вже четвертий рік поспіль. У нашому санаторії проводиться в останній день зими міні-фестиваль «Квіткова палачинка». Відповідно, назва «Квіткова» від квітки полонини і «Палачинка» – наша закарпатська назва млинців. Цьогоріч у нас є оригінальна програма, в якій брали участь гурт «Перлина Карпат». Ми самі випікаємо млинці з різними начинками, даємо дегустувати нашим гостям. До млинців запрошуємо гостей спробувати солодкого чаю та смачного закарпатського вина. Завдяки сонячній погоді на заході зібралася чимала кількість гостей. Проте жоден із них сьогодні не залишився голодним. Пані Маргарита каже, за приблизними підрахунками, сьогодні вдалося спекти близько 1000 млинців.